Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо воєнні підсумки тижня, що минає. Нам допоможе у цьому Петро Черник, він військовий експерт. Доброго дня. Слава Україні. Пане Петре, давайте до головної теми так почнемо з неї. Це деокупація Херсону, контрнаступ, якщо його можна так називати. Що там відбувається з того, про що ми можемо говорити? Ну так от з того, що ми можемо говорити, я зразу задам тон цієї розмови. Взагалі у цій війні по всій лінії розмежування українці перехопили стратегічну ініціативу. І найголовнішою ознакою перехопу цієї ініціативи насправді є не так Херсонщина, як півострів Крим. Останні два тижні там відбувається дуже системне і комплексне тютюнопаління російськими військовослужбовцями біля їхніх аеродромів, біля їхніх баз із паливно-мастильними матеріалами. Навіть вони вдаються до цього ганебного явища у своєму воєнному морському штабі, головному, тобто той, який повністю відповідає за все воєнне угруповання у Севастополі. Так от, оце є головною ознакою того, що ми нарешті нав'язуємо воєнну логіку подій нашому противнику. Не противник нам, як це було до цього моменту, а ми противнику. І це дійсно хороша новина. Давайте так трішки забіжимо. Вперед, не чи, а коли ми деокуповуємо Херсон, наскільки оця бавовняна процедура в Криму буде ще зростати? Наскільки це важливо нам зараз деокупувати його? Ну, направду, давайте ми не будемо поспішати і говорити виключно те, що можемо сказати. Я взагалі був, я не перший раз з вами спілкуюся, я неодноразово казав, тому що тема контрнаступів звучить ще, напевно, із червня, це вже доволі далеко, і завжди наголошував, що треба бути дуже акуратним з тим, що називається контрнаступи. На цю хвилину є передумови для зважених контрнаступальних дій і якісних ударів. Якщо щоб підсумувати по Херсонщині, то направду ми на них накинули стратегічний оперативно-тактичний зашморг. І цей зашморг помаленьку засувається. Затискається. Але я би сказав, знаєте, давайте не будемо вдаватися в деталізацію аналізу цього відтинку фронту, тому що ворог слідкує за кожним нашим словом, він обов'язково його проаналізує і зробить висновки. І нам, направду, треба дати Збройним силам України зробити свою роботу. У стратегічній перспективі дійсно і все йде у правильному напрямку. Однак я і надалі залишатимусь критичним реалістом і не маю стратегічного оптимізму, що, скажімо, до нового року ми повністю виб'ємо противника з усіх наших територій. Гаразд. Ми бачимо впродовж декількох тижнів, що по мостах гатять. Це Антонівський міст, так, це є Вакаховка. Наскільки логістичні ланцюжки зараз перервані? Я прошу вибачення, я дав уже кінцеву відповідь. Гаразд. Давайте ми дамо можливість зробити усю роботу. Це дуже така цікава, тонка і делікатна тема. Вона, направду, має трошки пожити у пітьмі. Я вам гарантую, що як тільки все складеться так, як має склатися, ми обов'язково розберемо всі воєнні аспекти цієї операції. Добре, давайте ми тоді з півним засекречуємо, переходимо на Донбас. Путін дав наказ до 15 числа захопити Донецьку область. По-перше, чи це правда, а по-друге, чи це реально? Він, направду, давав наказ захопити Донецьку область ще до кінця серпня. Оце точно правда. Це знаю достовірно, перевірено. Якщо цього не сталося, і десь у саме в цьому контексті був відсторонений від влади Шойгу, десь під такою призмою на це треба дивитися. Чи він віддав повторний наказ? Ну, треба чекати на підтвердження. Навіть якщо віддав, то, на мій погляд, повноцінного воєнного угрупування, щоб вирішити оцей так званий Донецький плацдарм, на цю хвилину у них немає. Так, вони нарощують свої зусилля. Так, вони приводять приховану, а почасти і відкриту мобілізацію. Так, знімають із консервації техніку і так продовжують наводити ракетні жахи на Україну. Чи візьмуть цей плацдарм? Знову ж, аналіз лінії фронту – дуже складна річ. Це 1300 кілометрів. Це неймовірно багато. Знаєте, є така стара східна воєнна мудрість. Війна – це шлях обману. Противник може показувати концентрацію військ в одному місці, а насправді здійснювати удар в іншому місці. Чи для них є логічним до осені, до середини осені, я зараз поясню, чому це важливо, закривати Донецький плацдарм? Абсолютно логічно. Чому? Вони оголосили про те на початку цієї війни, що визнають так звані луганські
Луганську і Донецьку Народну Республіки. Отже, вихід на їхні адміністративні кордони є абсолютно логічним. Чи це станеться? І чому саме зараз так фронт перейшов таку, знаєте, дещо гарячішу фазу, ніж це було перед тим? Все вкрай просто. Восени, пізно, всередині восени і трошки пізніше зайдуть дощі. Тобто важка техніка не зможе рухатися ґрунтом. Нагадаю, вага танку в середньому 39-43 тонни, так само, як важкої артилерійської системи, скажімо, там 2С-19 100С. Тобто це дійсно буде практично неможливо і легкий відносно техніці тонажем 4-12 тонн також це все утруднюється. Отже, на осінь, на мій погляд, ця фаза війни стихає. Все перейде в контрбатарейну боротьбу. Десь саме цим пояснюється, чому у останньому пакеті, який нам надали допомогу на День Незалежності, майже 3 мільярди доларів, є велика лінійка американських контрбатарейних систем. Тобто будуть виставлені певні вогневі рубежі і все перейде в артилерійські дуелі. Тому є цілком логічно, поки що відносно сухо, для противника нарощувати свої зусилля на Донецькому плацдармі. Чи їм це вдасться, я не можу дати однозначної відповіді. Війна – дуже складне явище. Передумови для нас втримати цей плацдарм є. Довіряємо Збройним силам України і сподіваюся, що все буде добре. Як зараз хід війни на Донбасі просувається? Без змін все в основному це, нагадаю, в основному ця війна на 95% є війною артилерії. Правда, про це треба сказати, що артилерійські вали суттєво, ну не суттєво, а дещо понижились. Чому? Дійсно, противник підходить до точки, ще не критичної, але в них починає з'являтися те явище, яке називається снарядний голод. На момент агресії Російська Федерація мала у себе в запасах близько 15 мільйонів снарядів усіх типів. Нагадаю, у них основні два робочі калібри – це 122 мм, це установка 2С1 «Гвоздика» і Д-30, і дещо більша лінійка артилерійських приборів під 155-мм калібр – це 2С3 «Акація», 2С5 «Гіацинт». От і відповідно ті, що буксуються, бо є варіант самохідний, а є варіант на буксовані тязі, а також 2С-19. Оце головні установки. Ну, правда, що є така дуже потужна артилерійська установка, як 2С-7 Піон, яка у модифікації Малка може стріляти, до речі, ядерним боєприпасом. Так от, усі ці калібри, загальна кількість, повторю вдруге, до 15 мільйонів. Близько половини вони цих снарядів вже використали і не тільки в Україні, а в Сирії в тому числі. І голод в них буде наростати. Плюс треба обов'язково сказати, що технічні аспекти стволів також дуже сильно понижуються в якості. Тобто є вироблення стволів. Бо насправді, що таке артилерійський залп? Це тертя заліза об залізо. На цю хвилину Російська Федерація може виробляти до 100 тисяч снарядів на місяць, але в активній фазі, скажімо, бували дні, що вони за день використовували до 60 тисяч боєприпасів. Це дуже багато. І оця загальна планка артилерійських запасів, як по якості стволів, так і до снарядів до них, вона буде понижуватися. Але, на мій погляд, не такими швидкими темпами, як би це хотілося. Все ж таки це перша країна у світі за загальними запасами артилерії. Скажімо, армія США робочих стволів на цю хвилину 155-го калібру має у межах 1000 одиниць. А коли Російська Федерація починала цю війну, то було більше 6000 одиниць плюс величезні склади, так, поганих стволів. Але вони хай через один, але все ж таки спроможні наносити удари. Отака ситуація. Знаєте, я хочу тут лише одну ремарку. Ви казали про 1000 артилерійських стволів у США. Я вірю, що це 1000 артилерійських стволів у США. А коли росіяни говорять про 6000 артилерійських стволів, не факт, що їх 6000. Ні, їх на старт воєнної кампанії їх реально було 6000, навіть трохи більше. Тобто треба адекватно оцінювати нашого противника. Тобто це робочі стволи, які перебували на озброєнні штатні. Але маю нагадати, що в них ще є великі
склади ще старої з Другої світової війни зброї. Звичайно, це дуже велике сумнівне питання, якої вони якості і чи наскільки вони зможуть бути застосовані, але знову ж таки, за принципом умовно кожної другої чи кожної третій ствол, вони таке зможуть поставити на озброєння. І знову ж таки, попри те, що виробництво кількості снарядів не дозволяє перекривати всі потреби, які їм необхідні, все ж таки снарядні заводи у них є, вони працюють, це залізо. Металорізальних станків вони мають ще з першого лендлізу. До речі, за першим лендлізом їм поставили понад 28 тисяч станків металорізальних саме для виробництва снарядів. Снаряд сам по собі – це відносно такий доволі технологічно простий продукт. А порох добувається із целюлози. Ну, а целюлоза добувається з деревини. А ми знаємо, що це країна номер один у світі по запасах деревини. Я хочу коректно розставити акценти, щоб мене не звинувачили в тому, що, от, мовляв, в Росії нескінченний запас. Ні, він скінченний. Він скінченний. Але він великий. Дійсно, він чим день, чим місяць, знаєте, технологічна удавка санкцій починає працювати, і працювати серйозно. Я приведу такий цікавий приклад по автомобільній техніці легковиків. Із 20 заводів, які в них працювали, лишилося 2. Усього 2. Тобто лишився китайський Хавал і лишився їхній власний ВАЗ. І дуже багато експертів кажуть, та от, мовляв, забрали автомобілі з коробкою автоматичної передач, забрали АБС, забрали подушки безпеки. Ну, мовляв, що це за автомобіль? Так, це дуже низькопробна машина, але вона їде. Але вона їде. Те саме і стосується озброєння. Звичайно, якщо поставити поряд умовну Д-30 і американську М777, яку ми вже називаємо «три сокирки», то це все рівно, що поряд поставити «Жигулі» і «Мерседес». Угу. Ми ж тверезо усвідомлюємо, що це не співстанні класи, абсолютно, але воно стріляє. Воно стріляє, воно вбиває, воно знищує. Т-62 не дорівнюється до Т-72. Це машини різних класів і якості, але вони у них є. Боєкомплект до них є. Хай оцих і тих нещасних 4 смертників вони туди можуть посадити, він виїде на передову, відпрацює і загине. Тому треба знайти таку, знаєте, дуже зважену, правильну формулу розуміння, що відбувається. У найближчі 2-3 місяці ще доволі суттєвий запас снарядів з умовним настрілом у межах 20 тисяч, 25 на день артилерійських залпів вони ще мають. На мій погляд, це може протривати 2-3-4 місяці. Саме тому стою на позиції, що їм також критично потрібна оперативна пауза. І, на жаль, той тип, ну, не на жаль, я перепрошую, я некоректно висловлююся, з огляду на погодні умови, пониження оцієї вогневої фази буде. Я хочу лише уточнити, так, це інсайдер цього тижня писав про снарядний голод, що він орієнтовно буде десь в межах осінь-зима. Тобто це більш-менш коректні, так? На мій погляд, я десь стратегічно цю точку поділяю. Знову ж таки, є відкриті джерела, ми говоримо про 15 мільйонів снарядів, половину використаних, але не все знаходиться у відкритих джерелах. Плюс відкриті джерела дуже часто між собою конфліктують. Якось сам собі задав запитання порахувати всі класи ракет, потенційно, що в них є. Так от, є запаси ракет, скажімо, там, 9М79.U, знаменита, то одні джерела кажуть тисячі. Тисячу ракет, інші кажуть 1200, інші кажуть 800. От десь на тисячі, напевно, ми і сходимося. І так по кожному класі. І якщо, ну, взагалі складати те, що є у відкритих джерелах, ми маємо розуміти, що логічно, що є ще якісь такі запаси приховані, які ми не можемо побачити. Ми також цей чинник маємо врахувати. Чи це надто великі запаси? Думаю, ні. Якщо умовно у відкритих джерелах ми маємо тисячу, ну, туди ще можемо додати так, щоб свідомо підняти планку плюс 15-20%, не більше. Поділяю думку експертів, що десь орієнтовно на початок, середину зими снарядний голод суттєво зросте. Але є нюанс, він не відміниться, бо заводи будуть працювати. Пане Петре, на фронт перекидають зараз, скажу точно, 3-й армійський корпус Росії. Яка його чисельність, яким він бойовитий, що це таке? Чисельність – складне явище. Корпус може мати у своєму складі від 3 до 5 дивізій. Штатна дивізія
російської армії, чи скоріше вони все досі ще живуть за штатно-орієнційними розписами радянської армії. Механізована дивізія – це у межах 12,5 тисячі людей. Отже, якщо це по мінімуму, то це десь 37 тисяч. Але може бути і більше, може сягати і до 50 тисяч, а є у світі організаційно-штатні структури корпусного значення, які сягають і до 100 тисяч. Тобто, думаю, найлогічніша і найбільш така розумна, знову ж таки, завжди намагаюся знайти цю зважену формулу оцінок, це у межах 35 тисяч людей. Що їм дадуть на озброєння? Ну, так як начебто, знову ж, з відкритих джерелів проходить інформація, що намагаються озброїти якнайкраще останніми залишками добротної зброї, яка в них залишилася. Це і Т-72, і Т-80, і найновіші БМП-3. Чи це відповідає дійсності? Ну, побачимо тоді, коли вони з нами зіткнуться на полі бою. За загальними запасами старої бронетанкової техніки, всіх видів, всіх класів впритул до такого, скажімо, як плаваючий танк ПТ-76, який був попередником БМП-1, ну, знову ж, є в межах 13 тисяч одиниць. В якому воно стані? В жахливому. Тобто, чи зуміють перевести до більш-менш нормального бою? Якусь частину зуміють. В пропорціях, не можу сказати, 5, 7, 6 тисяч, половину, складне питання. Але є нюанс. Те, що вони будуть це робити, це однозначно. І чому? Показником є те, що вони перевозять із Сирії зенітно-ракетні комплекси С-300. Тобто вони доходять до висновку, що український плацдарм для них набагато стратегічніший і важливіший. І те, що комплекси С-300 переводять у невластиву для нього фазу роботи на рівні поверхня, є показником того, що вони не збираються здаватися. На жаль, маю сам персональний особистий досвід бачити, як працює саме ця ракета в режимі поверхня-поверхня. Там доволі важка бойова частина від 80 до 180 кілограмів і жахливість її зброї, що бойова частина обкладена такими невеличкими металевими кубіками, десь приблизно сантиметр на сантиметр. Оце коли воно вибухає, воно січе навколо себе все, що тільки може. Осінь-зима – це такий піковий час прихованої мобілізації Росії буде? Знаєте, нас немає турбувати, чи це прихована мобілізація, чи вона не прихована. Нас має турбувати тільки одне – яку кількість особового складу і техніки вони надсилають до нас для того, щоб ми її нищили. Я дуже маю складну дискусію із своїми колегами, бо, от, мовляв, вони мене переконують, що має значення, що який там ресурс, що кого беруть, що вже зеків почали брати, студентів почали брати. Моя персональна позиція. Не апелюю до істинності. Та немає значення. Абсолютно немає. Вони йдуть нас убивати. І чи це високо навчений, умовно, вибачте, трошки так пожартую, кіборг, чи це пияк, чи це злочинець, та немає значення. В них одна мета – нас нищити. І тому у нас відповідь рівно одна, симетрична – нищити їх. Чи ще в них є мобілізаційний ресурс? Так, є. Він обчисляється у межах до 8 мільйонів людей. Чи тут з'явилися проблеми? З'явилися. Все складніше і складніше їм це робити. Але вони ще наразі це роблять. Тому десь філософія, що ось-ось війна закінчиться завтра, ось-ось війна закінчиться завтра, як на мене, є дуже серйозною пасткою, і ми не маємо у неї впадати. Дійсно, отакий приведу цікавий приклад, раптовий якийсь феномен може статися. От кілька років тому, пригадуємо, у Челябинськ летів метеорит, він чомусь не долетів. Була така подія у них. Ну, чи може метеорит, я так трошки розряджу нашу академічну розмову, чи може він прилетіти в Крим? Та може. Та чому ж не може? Чи може статися землетрус на всьому, хай це дуже старенький, Уральські гори, вони з географічної точки зору є доволі старими, тобто тектонічні рухи там мало ймовірні, але все ж таки, чи це може статися? Нагадаю, що головний військово-промисловий комплекс знаходиться саме там. І ці всі заводи, що це все виробляють, можуть рухнути. Я так трошки переводжу в жарт. Чи може бути щось непередбачуване? Може. Режим Ніколая Чаушеску, румунського диктатора, згинув за один день. Всемогутня тодішня їхня спецслужба Секуритата цього не передбачила. Він вийшов на площу з привітанням, а до кінця дня його
розстріляли і його дружину. Зрештою, от зараз знову ж таки дуже цікаве питання хочу підняти. Вибачте мене за мій цинізм. Здох Горбачов. Я не розумію, чому українці йому співають оду. Бо от, мовляв, він сам один вирішив зруйнувати Радянський Союз. Та нічого він не вирішував руйнувати. Він вирішив на обличчя звіра натягнути людську маску. От все, що він вирішив. І так обставини склалися, от просто так склалися. Взагалі великі світові обставини, не забуваємо, що передумовою для розпаду Радянського Союзу все ж таки було пониження ціни на нафту до 18 доларів. Про це домовилися Маргарет Тетчер і Роланд Рейган. Чому я це все згадую? Бо насправді спусковим гачком, який спустив оцього монстра, він його убив, це було ГКЧП, яке вирішило відмотати назад імперію в тому вигляді, в якому вона була. Тобто вони не прийняли концепцію Горбачова. Вона прожила всього 3 дні. Тобто все закінчилось за 3 дні. Це швидко. І то ще питання, якби не особисті амбіції Єльцина і бажання бути царем у тому, що залишається. Якби умовно Єльцин погодився на те, що відмотуємо імперію назад, і вона має стати такою, як вона має стати, не питання. Як би все пішло далі в історичному сенсі. Чому я привів ці 2 приклади? Дійсно, історія знає не один випадок, що певні великі події якісь глобального значення можуть, навіть не так, невеликі події, якими, це, до речі, називається ефект метелика. Чому? Тому що в Нікарагуа є особлива порода метеликів, монархи, вони живуть буквально один день, але вони в той день народжуються так їх багато, і крильцями створюють таку гігантську вібрацію, що через тисячі кілометрів утворюються величезні тайфуни. Там такий дуже унікальний рельєф і клімат. Оце ефект метелика, що малесенька подія може спричинити якісь неймовірні явища, суви. Отже, приклади, думаю, зрозумілі. Таке може статися. Я був би абсолютно неграмотним експертом, якби сказав, що це неможливо. Можливо. Є в мене моя власна фраза, яку я дуже люблю. Моя власна. В наймайстерніших іграх людей завжди перемагає провидіння. І шляхи Господні дійсно неісповідимі. Але давайте самі собі чесно скажемо. Буде вершиною немудрості робити ставку на те, що там щось може статися таке, що нам допоможе виграти війну. А як не станеться? Що тоді? То краще хай розчарування будуть добрими, аніж ми знову упадемо в ту ілюзію, в якій ми, на превеличезний жаль, жили 30 років. Я мав дуже складні дискусії зі своїми колегами в січні цього року, які мене переконали, ну, казали мені приблизно таке: Петре, бо я стверджував, що війна буде, твердо, що вона буде. Я помилився в один день. Так от мені казали: так, Петр, та яка війна? Ну, то 21 століття, ну, Путін блефує. Ну, ми всі розуміємо, що це блефує. І мені казали: будь реалістом. От, не буде війни. Ракети стратегічні, Х-101, я навіть класи ракети передбачив. Х-101 в Львів, калібри. Ти що? Такого бути не може. Це сталося. Я десь, може, трошечки зловживаю своїм таким, знаєте, аналітичним авторитетом, але це роблю навмисне, не зі зла. Чому? Щоб ми не допустили знову стратегічних помилок. Ворог екзистенційний, і він не здасться без бою. Я хочу тут 3 такі питання. У вас був тільки що такий довгий монолог, уточнити. По-перше, ви згадали Чаушеску. От знаєте, це суб'єктивно, я не експерт. Суб'єктивне в мене таке враження, що навіть якщо Путін помре, умовно кажучи, нічого не зміниться. Буде Шойгу, не буде Шойгу, буде Кирієнка, не буде Кирієнка, буде, я не знаю, будь-хто. Мені здається, що їхнє ставлення до України абсолютно однакове. Я цілком на 100% поділяю вашу точку зору. Путін колективним. Там кожен другий Путін, там кожен третій Сталін, кожен четвертий Жуков, кожен п'ятий Микола ІІ. Отак вони все є. Російська нація перебуває на найвищій точці шизофренічного фашизму, помноженого на православний фундаменталізм. Я десь був привів, може, некоректно слова, бо я це чув від Валерії Новодворської. Мені мої глядачі підказали, що це насправді інтерпретовані слова Петлюри. Так от, оці інтерпретовані слова Петлюри, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Угу. Я цілком повністю поділяю цю тезу. Я маю свій власний набір призм, так як їх називаю. Мої аналітичні призми, коли ми видихнемо по-справжньому.
По-справжньому ми видихнемо. Перше, ця імперія зла, так її назвала Маргарет Тетчер. І, до речі, вона вважала, що для того, щоб ця країна мала економічне процвітання, там достатньо всього 15 мільйонів населення. Така була в неї точка зору. Ця імперія зла розвалюється. На її місці утворюється 15-20 нових держав. Це момент перший. Друге, у них повністю відбирають ядерну зброю, абсолютно всю, і стратегічну, і тактичну. Тобто там не залишається жодного ядерного боєзаряду. Третє, оця новітня московська держава насправді. Насправді ж московська держава, бо Росія стала Росією у 1721 році. Ну так, причому завдяки українцям. В тому числі, але підказали цю ідею австрійці. Тобто Петру Першому, коли він робив величезний вояж Європою, до речі, під час того вояжу він зупинявся у Львові на площі Ринок. Угу. Маловідомий історичний факт. Чи відомий? Так от, до чого я веду? Що тільки тоді, коли ця новоутворена держава, де будуть якісь ознаки руськості, ну я навіть слова не підбираю правильного і якісного, буде відсічена від дармових сибірських ресурсів, у першу чергу від нафти і від газу, і найголовніше, Україна вступить в НАТО. А ще, то ще не все, ще є п'ята призма, оця новоутворена держава, яка сублімує у собі все те, що залишиться від їхнього величия, ще має пройти як мінімум два покоління повноцінної санації. Санація – це очищення. Комплексно, в усіх зрозумілих сферах. Так, як це пройшла нацистська Німеччина, яка свого часу захворіла на нацизм, так, як це пройшла імператорська мілітаристична Японія, яка свого часу теж захворіла на великий глобальний імперіалізм. От тільки тоді ми насправді видихнемо. І давайте ми знову чесно скажемо самі собі, це буде швидко? Ні. Тоді, а якщо так, то оці всі наші дискусії про фронт, вони потрібні, але це насправді з точки зору виживання нашого фізичного українців, фронт дуже важливий, треба приділяти увагу. Але ми, знаєте, на мій погляд, от всі зараз, які маю аналітичні дискусії, то все зводиться до лінії розмежування. До лінії розмежування. Так ніби, що як завтра ми їх всіх виб'ємо, щось зміниться. Зміниться, звичайно, ми всі цього дуже хочемо. Я цього дуже хочу. Я теж хочу жити нормальним, звичайним, мирним життям. Але нам треба вчитися мислити ширше і розуміти проблему ширше. Якщо він завтра здохне і навіть заберуть війська, але не складається оцих п'ять проблем, і при чому, знаєте, унікальне явище, цей квінтет, мені так здається, є таке. Оцей квінтет, він має скластися, нема другорядного чи першорядного, воно все має скластися. Розумієте? Якщо ядерна зброя лишиться, вони відпочинуть, навіть якщо якісь території відпадуть, вони все рівно будуть вважати себе могутньою великою державою. Якщо їх не відсікти від дармових ресурсів, вони відпочинуть, від'їдяться лапками Буша, пригадуємо, 1991 рік. До речі, не перший раз у історії, коли їх американці рятували. 1890-92 рік у Росії тоді була велика посуха у певній частині Росії, помножена на хворобу, на тиф, і там, направду, був голод. До речі, це є відображено на одній з картин Айвазовського, де американці в село завозять хліб. Це при тому, що в них такий хліб був. Просто царат вирішив собі зіграти по-своєму, що продати, а раби нехай гинуть. От коли це складеться, оцих п'ять показників, тоді ми, направду, видихаємо по-справжньому. Бо коли у строю стануть два чи три стратегічні бомбардувальники Б-1, Б-Ланцер, а зараз на підході нові Б-21 Райдер, коли будуть дві великі американські авіабази десь в районі Житомира і в районі Харкова, кожна по 48 машин F-35 з відповідним прикриттям ЗРК, коли в Чорному морі буде як мінімум три есмінці Арлі Бьорк, у кожного на борту по 90 ракет BGM-109, і буде щонайменше розгорнуто дві повноцінні механізовані бригади морських котиків. Одна, скажімо, десь в Одесі, а друга десь в районі Донецька. От, і оце все угруповання помножене на нашу справжню потужну боєздатну армію. І Україна стане головним плацдармом східного флангу НАТО. Отоді ми видихаємо. Допоки ми до цього не дійшли, ми не видихнемо.
Але це допоки, напевне, ще не швидко буде. Згодні? Я прихильник концепції, знову ж таки, дуже цікаве. Буду цікаво зав'язувати свою концепцію у своїй власній концепції, що модель опускання залізної завіси за зразком Північної Кореї і аргумент, що, мовляв, їсти не будуть мати, що для мене не аргумент, бо північні корейці не мають що їсти. У них один раз, якщо середньостатистичний кореєць, якщо один раз на день з'їсть 200 грамів рису, то це вважається чимось неймовірним. А цукерки від тирана – це щось поза межами уявлення. До речі, у них є унікальне явище, яке називається тюрма 50 тисяч. Там постійно має бути 50 тисяч людей. Постійно. От постійно. От як вони тут... Така планова економіка тюрми. Така планова економіка тюрми. Тобто це не показник. Пропаганда робить просто неймовірні речі. Вони на найвищій точці пропаганди, яка існує у принципі і по суті. Я неодноразово у студіях пояснював феномен їхнього успіху. Вони три принципи Геббельса реалізували сповна, як тільки це може бути. Пропаганда має бути багато, вона має бути простою і їй не має бути альтернативи. А якщо що врахувати, що вони ще в радянські часи займалися методиками нейролінгвістичного програмування, ви думаєте, чому? Якщо уважно слідкувати за Кисельовим, його жести, як він акцентує на кожне слово, як він підкреслює динаміку мовлення, як він проговорює слова, це все технології. Угу. Плюс 24-й кадр, то воно на такому рівні, що Геббельс заздрить, він там перевертається у могилі і не може повірити, що його перевершили. Перевершили. Така реальність. Пропаганду не можна недооцінити. Тому траву будуть їсти. Будуть їсти траву. Але, ну, якщо є мощний цар і величія. І робоча концепція, трошки так сам себе відволік, робоча концепція опускання залізної завіси, вона може бути. Путін відносно молодий чоловік, йому 70 років. Вся їхня історія, ще починаючи із, напевно, з Юрія Довгорукого, той, хто перший на йому там чорти смолу подають, заснував оце недоцарство. В них або вбили, або відсторонили, або усунули, або умер від старості. В них нема ні одного історичного прикладу, ні одного історичного прикладу, щоб було все відносно цивілізовано. Просто були дуже криваві тирани, такі, ну, скажімо, як Іван Грозний, Сталін, Ленін. Угу. І були відносні демократи. Керенський, Єльцин, Павло І. Павла І знищив рідний син. Він наказу не віддав на його вбивство, не віддав. Він з ним погодився. Тобто на чолі з німецькими генералами спочатку влупили по голові золотою табакеркою, а потім задушили шарфиком. От така Московія. В них немає іншого. От немає в них іншої традиції. І не можна недооцінювати те, що називається людський світоглас, світогляд і уклад мислення. Уклад мислення складається століттями. Чому ми так апелюємо до трипільської культури? Бо це наш тисячолітній уклад мислення. Чому ми апелюємо до вишиванки? Бо це наш код мислення. Він не склався за 10 років. Це складалося тисячоліттями. Те саме в них. Тому немає Не так. Висока ймовірність, що завіса ляже. А якщо ляже, то як ми можемо видихнути? От як ми можемо видихнути? Це неможливо. Це чергове самогубство. Тому треба готуватися постійно до системної оборони. Скажу словами Бісмарка. Держава має подбати всього про дві речі. Про воєнну безпеку і про умови для економічного процвітання. Але у підсумку все буде на нашому боці беззастережно, бо уперше є цивілізаційний консенсус стосовно пониження рівня геополітичного статусу Росії. На жаль, немає рішення на її розвал. Але на пониження є і в стратегічному підсумку. Ми неминуче виграємо цю війну. А у мене ще така моя концепція. Ви говорили про ваші призми, а у мене є така призма, що якщо Україна переможе, а вона переможе, ну, тобто я в цьому переконаний. Я не знаю коли, але переможе. Це буде дуже поштовх метафізичний. Знаєте, ми програвали оці війни впродовж століть. А тут зовсім інший моральний дух буде в кожного українця. Це, можливо, навіть десь на генетичному рівні. Я цілком поділяю ваш погляд із часів Святослава Хороброго. Так я собі інтерпретую, бо на мій погляд це була така, знаєте,
Ну, є ще історики кажуть, що начебто ще Ярослав Мудрий, це ще продовження, величі нашої держави. Насправді дуже була велика держава по тих часах, від 800 до 1 200 000 квадратних кілометрів того часу. А донька короля, донька Ярослава Мудрого, Анна Ярославівна, була, королевою Франції. І то Франція пишалась, а не ми. А не ми. Навпаки, бо як на мене, насправді не Ярослав Мудрий, вибачте за іронізацію, принцип сеньорату, поділу земель між синами, як на мене, і погубив Україну тоді, в той час, коли монархічні держави ставали на ноги. Ну, зрештою, це дискусія. На мій погляд, поділяю вашу думку, з того часу у нас нескінченна рефлексія відновлення держави. Відновлення. Тобто ми боролися за відновлення. Тобто Галицьке-Волинське князівство, як тільки чи помер, чи взяв корону, дуже важко дискутують історики Юлій Львович. Але тим не менше, це 14 століття. Потім козаки, нескінченна спроба відновити державність на чолі із Хмельницьким, пізніше Мазепа, потім буремні революційні початку 20-го століття. Ми нескінченно, от 700 добрих років, а то й 1000, ми у спробі відновити державність. А ми уперше її маємо. Ми її не відновлюємо, ми її захищаємо. Це дуже важлива деталь. І такого унікального історичного явища ми ще не мали. Знову ж, початок 20-го століття, у нас щонайменше 5 противників, щонайменше. Денікінська Росія, більшовицька Росія, далі Австро-Угорщина, потім ділиться на Австрію і Угорщину, потім ще німці, поляки та ще й румуни мали до нас. Ще й вони мали до нас. І плюс 4 держави, як рахувати. Бо спочатку УНР, потім об'єдналися із УНР, а це ж таки дві різні держави західноукраїнського народу. Потім гетьманат, а потім знов директорія. І ще нескінченна. А про маленьких атаманчиків, починаючи від Махна, закінчуючи Григорій Зеленим, та можна нескінченно робити. І то вони не найяскравіші. Вони, а саме це умогило нашу державність. У нас вперше унікальне явище. Ми маємо одного одвічного консолідованого ворога і маємо світову підтримку. Тому я сповнений такого обережного оптимізму. Важливо самим не наробити фатальних помилок. А для московитів завжди буде якийсь ворог, вони по-іншому не можуть. До речі, ми згадували Івана Грозного. Так у нього є гарний вислів на цей приклад. В нас все, що погане в нас, тільки через германців. В них германці, українці. Це в них на генетичному рівні. Завжди американці, поляки, прибалти, жидобандерівці, укронацисти, вони по-іншому не можуть. Це ординський тип укладу. Така реальність. Ви згадували Горбачова, чому Путін не прийшов на публічне прощання з ним? Він боїться? Однозначно. Просто боїться все. Він взагалі боїться. Путін страшенний життєлюб. Він хоче довго жити, але в нього своя викривлена реальність. Він натягнув на себе плаття, бо тоді ходили в таких платтях, чи кафтан Петра І Великого. Він відчув себе надмогутнім. До речі, він насправді у його мисленні є певне раціональне зерно, якщо попробувати стати на його позицію і помислити, як він бачить світ. Він добре зрозумів, що імперія терпить поразку. Він це добре зрозумів. І він прекрасно усвідомлює, що без України відновити статус російської держави неможливо. Просто неможливо. Українська держава, не так. Українські землі і ми, етнічні українці, є частиною імперії. Імперія процвітає. Зрештою, сходження Московської імперії почалося з поглинання України і українців. Я дуже довго можу розповідати, хто і що, який внесок зробив у імперію, починаючи від Феофана Прокоповича, котрий перший написав за вказівкою Петра І їм абетку, бо насправді ж це абетка, ну, ми їм написали. Я навіть ще такий гарний приклад приводжу, цікавий. У 1799 році, коли Котляревський видав нашу знамениту Енеїду, це є квінтесенція розвитку нашого мовлення, нашого мислення, то автор їхньої літературної мови Пушкін, він тільки народився. Він тільки народився. І закінчуючи, скажімо, ракетобудівниками Корольовим і Глушко. Зрештою, два генсеки як мінімум, бо Черненко там, чи він не зовсім генсек, Брежнєв і Хрущов, це точно два генсеки, а Черненко там він ніби як секретар президії.
бюро комуністичної партії, там дискусія, вони всі вихід з України. З Дніпропетровщини, якщо не помиляюся. Десь туди. А зрештою, головний базис економіки, який зараз в них є, нафта, газ, ліс, то це все українці, випускники нафтогазового інституту в Івано-Франківську. Зрештою, мій батько їздив на заробітки в Сибір і, на жаль, не приїхав свого часу, він там загинув. І таких випадків, ну, просто безліч. Ми збудували своїм мозолем їхню імперію. І вони, направду, добре, вони в цій частині, вони критично мислять. Вони хочуть бути над державою, вони по-іншому не можуть. Вони не мають. Ми говорили сьогодні, що в них іншого наративу, окрім імперського, нема по суті і по змісту. Вони вдають останній бій, щоб вернути назад. Не повернуть. Їм кінець. Путін, Шойгу, конфлікт, чи він є і чи це вигідно для нас? Він є, немає значення. Немає значення. Вигідно виключно на моральній частині. Хай отруйні павуки між собою танцюють танок смерті. Будь ласка. Але чи воно вплине якось на перебіг війни, не вплине. А якщо Путін сам буде командувати всіма операціями, а не довірятиме своїм генералам? Чим більше вони угроблять свого м'яса, тим краще. Угу. Зрозуміло. Давайте до іншого тирана перейдемо. Лукашенко натякнув про те, щоб Путін на території Білорусі поставив ядерну зброю. Чи це можливо? Можливо. Нагадаємо, що грудень, початок січня, вони підписали цілу низку документів, які ми не можемо прочитати. Умовна союзна держава, умовна ще раз, тому що вона досі, ми не знаємо, як вона виглядає реально у легітимній частині цього явища, начебто існує. Лукашенко політично приречений, він це прекрасно усвідомлює. Лукашенко нема куди тікати, хіба може в Китай, до речі, робоча тема. Хіба може туди? Він нелегітимний і нелегальний з усіх можливих точок зору. І з точки зору власного народу, і з точки зору всього міжнародного права, в принципі, і по суті. Лукашенко кожен день лягає і встає з однією думкою, як вижити фізично. Путін тримає у нього біля скроні заряджений пістолет. Питання, коли цей пістолет і за яких обставин він вистрелить. І чи зуміє Лукашенко у цьому внутрішньому протиборстві, чи він зуміє вижити. Маємо розуміти, що насправді у стані війни Білорусь з Україною перебуває по факту. Тобто важкі ракетні удари, на жаль, по Львові в тому числі, такими комплексами, як 9К-720 «Іскандер», здійснюються з їхньої території. Чи можливе доставляння певних боєзарядів до цієї зброї? Можливе. Ця зброя може мати у своїй комплектації бойову ядерну головку. Зрештою, заходження стратегічних літаків, таких як Ту-22 із ракетним ядерним озброєнням на борту, можливе. Зрештою, оці найстрашніша зброя, яку поки що ми не маємо чим підбирати, Х-47М2 кинджали, гіперзвукова, яка може рухатися із швидкістю понад 12 800 кілометрів, теж можуть мати ядерну боєголовку. Запускається із глибоко модернізованого Міга-25, який зараз називається Міг-31, це може бути здійснено із їхньої території. Логістично це реально. Тобто це може статися. Чи це по факту є, складне питання. Зрештою, це теж може бути елемент інформаційно-психологічного протиборства. Але зрештою, маємо тверезо усвідомлювати, на цю хвилину Лукашенко є абсолютно керованим Путіним. Оцю абракадабра, яку він ніс, начебто, що Європа з Росією має об'єднатися і створити найпотужніший геополітичний центр, це не що інше, лише спосіб сигналу Заходу, що Путін готовий до якогось типу переговорів. І, до речі, те, що зараз відбувається у Молдові, знаєте, між Придністров'ям і Молдовою, знову там. Це заява Лаврова остання. Так. Перекладаючи на доступну мову, вони сказали, давайте ми відновимо формат 2+5. Дуже розумний чоловік, мені це вчора пояснив. 2 – Придністров'я, Молдова, 5 – Україна, Росія, ОБСЄ, Євросоюз і США як спостерігач. Так от, це з'являється переговорний процес. Нас хочуть затягнути у формат, де є переговори. Розумієте? Путін насправді готовий шукати формулу, але поки що на своїх позиціях ми йому цього не можемо дозволити. Дійсно, вони в пошуках формули, як виходити з ситуації. Нагадаю, на
На грудень, лютий по-справжньому запрацюють санкції. По-справжньому. Серйозно. Особливо по нафті. І попри те, що зараз мільярд доларів їм капає, бо так склалося, знову ж так, склалося, що нафти продають менше, але є відносно висока ціна у межах 95 доларів, якщо мені пам'ять не зраджує, і вони це перекривають загальним потоком грошей. То майже мільярд доларів надходить кожного дня. Ну, це доволі великі гроші, але тим не менше цей ресурс буде зменшуватися, зменшуватися. Він неминуче прийде до якоїсь критичної точки. Питання коли? Щодо ракет дорогих, так. Чи правда, що Росія їх достатню кількість, я не знаю про яку саме, витратила на дерев'яні хаймерси, тобто били так, по муляжах? Так, це мистецтво, це тактичне мистецтво українців. Насправді наша перемога лежить у трьох аспектах. Перше – це мужність, стійкість нашого воїна. Я персонально схиляю перед усіма хлопцями голову, знімаю капелюха. Вони на це заслужили. Друге – це висока майстерність. Рівень розуміння тактичних ситуацій зростає в наших командирів. Ну і не будемо лукавити, це допомога Заходу. Без неї нам було б не перелики. Я не уявляю, що би ми робили на початку війни, якби ми не мали достатньої кількості FGM-148 Джавелінів і Енлаві. Я просто собі не уявляю. Ви навіть так, може, некоректно пожартую, хіба би, може, обв'язувалися гранатами і лягали під танки. Саме ця зброя допомогла нам переламати тоді оцю перемолоту, оцю величезну сталеву гідру. І саме високоякісна зброя, яку ми отримали від Америки, дозволила нам намацати головну стратегію цієї війни, яку я називаю, поділяю точку зору інших експертів, тисячу порізів. Тобто точкові удари по боєкомплектах, по пунктах управління і по пунктах зв'язку. Дуже сильно розраховую, що отих 100 мільйонів доларів, які задекларовані у червні місяці Конгресом США на підготовку українських пілотів, зараз реалізовуються цільово. І як тільки повноцінно запрацює ленд-ліз, а він мав би запрацювати з кінця жовтня, тобто Америка вступить у новий фінансовий рік, і до нас прийдуть дійсно хороші американські авіаційні комплекси F-15, F-16, я персонально прихильник цієї машини, чи, скажімо, А-10, там, Thunderbolt-бородавшники. Всі машини потрібні, без винятку. Чим більше дадуть, тим краще. Різних класів. А якщо ще дадуть і ударні гелікоптери, то саме сукупність авіації, помножена на радіоелектронну боротьбу, і дозволить нам переламати хід цієї війни. Але, знову ж таки, треба бути дуже обережними. Теж маю непрості дискусії. Америка дивиться на ці всі процеси із призми своїх національних інтересів. Це така реальність, ми її не переб'ємо і не перейдемо. Один із моментів, ми про це вже говорили, чому є рішення на пониження, а нема рішення на розвал. Два серйозні моменти. Перший серйозний момент. Порожній Сибір, там 40% запасу людства всього. І в першу чергу, знаєте, який найунікальніший там запас? Чого? Як думаєте? Ну, я не буду гадати. Ну, деревина. Вода. Вода. Чиста вода. Чиста вода. У світі наростає проблематика прісної води. Усього 3% і так на планеті Земля. Льодовики тануть. Так. До 13 трильйонів тонн з 97-го року зафіксовано розчинення льодовиків в океані. Опріснювати воду неймовірно дорого. Це страшенно дорожезні технології. А там просто... Ну, неймовірні запаси – це ресурс, це також дуже серйозний ресурс. До речі, китайці бутильовану воду із Байкала вже добувають. Ще не дуже великими об'ємами, але там вже є їхній завод. І тепер собі уявляємо, що Китай, який у 2013 році вустами Сі Цзіньпіня сказав, до 2050-го ми будемо світовим гегемоном, вони про це сказали, отримує такі запаси. Ми уявляємо, який лавиноподібний ріст цієї держави. І якщо хтось думає, що китайці чимось кращі за московитів, то глибочезно помиляється. Не краще. Такі самі. А може гірші. От це дуже тонкий момент. І другий момент – це тактична ядерна зброя. Ми, до речі, десь робимо таку дещо некоректну помилку. Говоримо тактичний ядерний удар, тактичний ядерний удар, тактичний ядерний удар. І ми всі маємо на увазі, що прилетить ракета. Бо насправді тактична ядерна зброя – це та, яка вистрілюється із установки 2С4 «Тюльпан» 240 мм до 20 км артилерія. Угу.
і 2,7 піон «Малка» у модифікації під ядерний боєприпас «Малка» активно-реактивним снарядом до 50 кілометрів. Оце, насправді, так, тактична зброя. Ми так говоримо, тактичний ядерний удар для розуміння, що це буде одиночний по Україні, і він не матиме глобального характеру. А якщо так вже так кристалізувати професійно, то саме ці снаряди. Відкриті джерела знову дуже сильно різняться, у противника є до 6 тисяч таких снарядів. Розкидані десь по Росії, заховані на складах. Уявляємо собі цю ситуацію. Росія рухнула, влади нема, там почався бунт, бійня. Руський бунт безсмислений і безпощадний. Оскільки у світі знайдеться терористичних організацій, які порахують, а може ми поборемося за декілька ящиків таких снарядів? Розумієте, до чого я хилю. Тому насправді дуже складно. От оцей другий, оцих п'ять призм, все має статися одночасно. От має так скластися геополітичні обставини, щоб позбавлення їх ядерної зброї було швидким. Щоб ніхто не встиг, не зумів організувати якісь бойові операції стосовно захоплення цієї зброї. І навіть, до речі, якщо мені хтось скаже, що от, мовляв, це можуть тільки державні структури, дуже високо підготовлений спецназ і тому подібне. Так от, талібани, не нагадаю рік, на жаль, просто не пригадаю рік ще, як США перебувало у Афганістані, десь певно посередині, 10-15, 17 в тих межах, передяглися в американську форму, причому дуже коректно передяглися, це було видно. Захопили ненадовго авіабазу, де стояли ударні винищувачі штурмовики «Харрієр-2». І зуміли їх знищити. Це не була не одна одиниця, декілька. Зуміли. Це про те, що, мовляв, це може зробити тільки дуже висококласний спецназ. Та скажімо, як на мене, спецназ Курдистану, отої частини, що в Сирії, підготовлений не гірше, ніж кращі передові спецнази світу. Просто ми про них не говоримо. Чому? Бо курди найбільш розділена нація світу, вони поділені як щонайменше між чотирма країнами, найбільша Туреччина. Там вони займають щонайменше, бо теж дані різні, 30% території, їх є щонайменше 30 мільйонів, і турки ніколи не розв'яжуть цю проблему. А найбільший анклав їхній знаходиться неподалік від Стамбулу. От тому і не говоримо, бо не прийнято, бо нема формули розв'язання цієї проблеми, а курди одні з кращих бойовиків, я би сказав, на планеті Земля. Бойовиків, саме не професійна армія, а підготовка десь свідомо вивчав саме цю частину, у них, направду, на дуже височенному рівні. Чи знайдуться такі люди у світі, які прорахують, що за 3-4 дні такий, як от самі москалі кажуть, кидок мангуста зробити заради декількох боєприпасів? А знаєте, ядерний шантаж навіть десятком снарядів – це серйозно. Тому, от знову ж таки, ми всі хочемо дуже швидких і якісних відповідей. Їх, на жаль, не буде. Гаразд, щодо ядерного шантажу, місія МАГАТЕ приїхала на Запорізьку АЕС. Це якось допоможе цей градус ядерний знизити? Ні. Ну, я перепрошую за категоричність. Я не побачив нічого такого від місії МАГАТЕ. На мій погляд, вони наполовину консерви Росії. Не можна недооцінювати рівень і якість роботи їхніх спецслужб. На мій погляд, це одна з найсильніших спецслужб на планеті Земля. Зрештою, у московитів спецслужби завжди стояли у центрі їхнього державотворення. До речі, цікавий історичний факт. Як тільки в 45-му році в липні була випробувана ядерна бомба, то Сталін про її випробування знав швидше, ніж знав Трумен. У нього там всередині, серед науковців, були ідейні крути. Ідейні агенти. Тобто я до чого веду? Наскільки вони ще сильні? Тобто їх не можна недооцінювати. Там МАГАТЕ – це наполовину їхня структура в частині насичення шпигунами. Нічого якогось робочого я від них не чекаю. Не маю оптимізму, можу помилятися, але не маю оптимізму, що Запорізька атомна електростанція буде демілітаризована, що звідти буде виведений повністю російський контингент, створена якась там буферна зона у межах 50 кілометрів і введена якась там поліцейська міжнародна місія і міжнародні спеціалісти. Думаю, що ні. Це серйозний їхній робочий коник, робоча карта для нарощування шантажу. І хороша, і погана новина одночасно. Хороша, не мають уже більше чим
перекривати проблему погана. Ядерний шантаж сам по собі є поганий. Але, правда, як на мій погляд, перший головний раунд колективний захід виграв. Тобто повідомлення про те, що в разі витоку інформації 5 стаття НАТО вступить у дію, озвучено. Воно не озвучено просто так. Зрештою, знову ж, вертаючись до тактичного ядерного удару, межа, яку я сам як людина не можу перейти. От в Конгресі США є підготовлений закон, є, що якщо це стається, армія США вступає у війну. Якщо армія вступає США у війну, війна закінчується, ну, 2 тижні, більше ні. Більше ні. У них по периметру є розгорнуто, до речі, у Польщі вже розгорнули F-22 саме під цю мету. Вони розгорнуті. По периметру Румунія, Болгарія є достатня кількість F-16. До речі, у Середземному морі є 7-й флот США, чи 6-й. Прошу вибачення, у глядача можу помилитися. У Неаполі він стоїть, важкий атомний авіаносець класу «Німіц», там в залежності від бойових завдань може бути до 90 машин FA-18 «Супер Хорнет». Вони мають на своєму борту просто неймовірно величезну кількість номенклатури озброєння з крилатими ракетами класу AGM-158 і планерними бомбами AGM-154. Ну так от, декілька таких, знаєте, хвилевих вильотів одночасно, і їм кінець. Не кажучи вже про буквально 2 залпи, ми вже про цю машину говорили, Арлі Бьорк. От не кажучи, це 180 томагавків виключають всю південну зону їхнього операційного як явища. Вони їх підняти, вони їх зловити, вони їх нічим взяти не можуть. Якщо армія США вступить у війну, це хороша новина, все закінчиться. Але питання складне. Якою ціною? Чи взагалі таку ціну можна платити? Бо ми ж не знаємо, де ця ракета прилетить. Вінниця, Харків, Київ. Куди вона вдарить? І знаєте, від 300 кілотон до 1 мегатонни. Ну це серйозно. Х-101 у модифікації Х-102 саме такий тонаж може нести. Ну це дуже серйозно. Хіросіма і Нагасакі – це в межах 10-20 кілотон, бо досі сперечаються науковці, скільки ж там того було ядерного вибуху. Бо це так звана бомба «Малюк» – це перша бомба, яка застосована ядерна. І, по суті, більша частина згоріла просто, бо ще не була неякісна технологія, а решта вибухнула. Ну і точних даних нема, чи це 10 кілотон виділеної енергії, чи це 20. А це 300. Або 1 мегатонна. Так, для глядача, щоб зрозуміли, 1 кілотонна – це 1000 тонн вибухівки. 1000. Якщо ми візьмемо середній вагон 40 тонн, чи, скажімо, зерновий 70, це поділіть. Скільки це виходить, звичайної вибухівки вагонів. А 1 мегатонна – це 1 мільйон тонн еквіваленту енергії вибухівки. Ну, це жахливі речі. Тому дуже все це складно, тонко і вкрай важко прогнозувати оці всі речі. Чому я так все до цього серйозно ставлюся? Є така концепція інтелектуального судного дня, я не один раз її озвучував. До початку війни вона стояла на межі 60 секунд до умовної півночі людства, тобто людство кінець. Це ведуть дуже розумні люди. І повірте, це не така лірична розмова, як у нас зараз з вами, це математика. Так от, я досі не можу знайти даних по оновленню стану судного годинника. І мене це наштовхує на небезпечну думку. Є якісь такі матриці розрахунків, які вони настільки серйозні, що вони не відважуються це публікувати. Зрозуміла моя думка? Так, звичайно. Тому дійсно, а зрештою, навіть як Московія рухне і всі 5 чинників складаються в цей квінтет, на превеличезний жаль, людство зайшло у зону побудови нової 5-ї міжнародної системи. 4-ту московити Ялтинсько-Полдамську перекреслили. Всі попередні, Вестфальська 1648, Віденська 1815, я переплутав, Вестфальська 1846, Віденська 1815, Версальська 1919 і Потсдамська, Ялтинська 1945. Всі постали за результатами великих воєн. Виникає просте, логічне, тут не треба бути якимось великим міжнародником, аналітиком чи геополітиком. Просте, логічне запитання. П'ята може постати в інший спосіб?
Якщо всі чотири через війну велику, ну дві перші через великі європейські війни, але тоді світ був євроцентричним, а дві останні через світові. Чи може постати в інший спосіб? На мій погляд, ні. Не може. Тому навіть якщо Московія рухне, то у світі накопичено так багато проблем. І два великі цивілізаційні блоки, як на мій погляд, склалися, тобто євроатлантичний світ на чолі з Сполученими Штатами Америки і великий азійський мусульманський на чолі із Китаєм, про те, що Китай хоче бути гегемоном, ми про це вже говорили. Нагадаємо, кілька тижнів всі, які процеси відбувалися навколо Тайваню, вони відбувалися. І тих вузлів так багато, що я, і на жаль, аргумент сили вийшов, наново повернувся в міжнародні відносини. А зрештою, хто хоч трошки вивчав історію, знає, що вся писана історія людства – це писана війна. На жаль, така сумна дійсність. І нам треба ставити питання, не буде чи не буде війна. Нам треба ставити питання, де ми. Як ми будемо в цій так, війні. І чи ми готові, і чи ми готові за своє битися. У нас нарешті унікальний історичний шанс назавжди відірватися від всього азійського і вернутися у своє європейське. Отак нам треба питання ставити. Повернутися в умовний, комфортний там 2015 рік. Ні, 12. Євро 2000. Попри Януковича. Євро 2012. Пиво д'ється рікою. Боже, ну мирне щасливе життя. Мирне щасливе життя. Ми вже не зможемо. Не в частині відмотати час назад, а в частині перенестися в такий суспільний уклад. Це вже неможливо. Все, всі правила знехтувані, все перекреслено. Треба думати, як виживати у новому турбулентному світі. От про що треба думати. Оце наше завдання. На сам кінець, якою буде ця війна найближчим часом? Місяць. Ну, я свій погляд уже сформулював і ще раз заакцентую. Найближчий місяць поки ще відносно сухо, гаряча фаза буде наростати. Вона буде наростати, бо противнику треба лінію розмежування, а нам навзаєм якомога далі їх відкинути. Не маю оптимізму, що до Нового року відкинемо повністю. Заходить осінь, заходять дощі, заходять артилерійські дуелі. Нарощуємо зусилля ми, на жаль, тверезо, чесно, відверто, нарощують зусилля вони. В нас значно кращий потенціал, бо ми маємо комплексну світову підтримку. Вони не мають і не будуть мати. Їхній військово-промисловий комплекс став на шлях деградації і буде падати з кожним місяцем. Навіть не з роком, а з кожним місяцем. Санкційна удавка їх неминуче задушить. Питання, коли і з якими наслідками. І відновлення бойових дій найімовірніше наступною весною, як тільки ґрунт стане сухим. Хоча викажу дуже непопулярну і неприємну концепцію, але викажу, може заморозка бути і довшою. Це можливо. Я знаю, що в мене полетить просто неймовірна кількість каміння, скажуть, ти, мовляв, нам прогнозуєш велику війну, довгу на виснаження, але я залишуся собою, я буду чесним. Я не дурив ні себе, ні своїх колег, ні своїх друзів, коли моделював концепції війни перед цією війною, казав те, що вважаю. То і зараз буду казати те, що вважаю. Дуже хочу помилитися. Дуже. Ви не уявляєте, з яким я задоволенням посиплю собі голову попелом. Якщо там десь у березні-лютому все там рухне, цих чинників 5 складеться не за 10 років, а за 3 місяці. Я буду найщасливіша людина на планеті Земля, бо мої концепції рухнули. Я буду радий. Але головне не рухне. Головне не рухне. Я пояснив, чому світ рухається у напрямок великого протиборства. От тут я точно не програю. Точно. Тому маємо готуватися. Казали давні римляни, «Сі вік пакем, пара велум». А, до речі, не треба і римлян, наш Симон Петлюра, меч важливий, його треба вчитися тримати. Дуже дякую вам за розмову. Це був Петро Черник, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, коментуйте та підписуйтесь. Спокійних нам вихідних.